Так, і зараз наш майстер переднього сальта, як завжди, в наших регулярних випусках, дасть туторіал на переднє. Водяного шкі бажано на траві робити, щоб не пошкодити. Ага, бажано з трави починати, ну, щоб не пошкодити. Я поняв, далі. Найм'якша місцевість. Поглядаю, що нічого не було. І що? Ну, наш ковирок мірно робити. А, коворочок, так? Да? От мієш робити коворочок і... І потім передній, так? Да? Ну... Після коверка що йде? Страх, ну, страх, коли ти крутишся. Потрібно навчитися усвідомлювати, де ти знаходишся в просторі. То можна я почну її заєбувати? Випрямувати і приземлитися на ручки. Камеру дивись. Так, ідіть. Просто, не боятися, тут нічого страшного немає. Просто беремо. От так, да? Для начала. Це для початку, щоб зрозуміти, де ти знаходишся в просторі. Це для чого? Щоб розвинути вестибулярний апарат. От коли пару раз поробити, ви будете розуміти, де ви знаходитесь. Ну давай, пару раз. Будете чути. Ну пару раз, ну мені не треба, я вже це вмію. Ну ще раз, може хтось перший раз провтикав, не побачив. Основне, руки трошки поставити, щоб не було больно падати. Ну так фіг. Ну це ж травички, це ж не бетон. Ну можна без рук, так. Можна не бетон. Кому як подобається. Берете метод пружинки називається. Метод ви пружинки. Знаєте, і десь ви приміряєте. Давай. Ну так і все, а да? Далі просто берете пролог, можете з висоти зробити. Можна було трошки прийняти. Давай з висоти от методом пружинки. Не можна. Може бути жорстко. Та кучерявий, не влазь в туторіал від Дімона. Головне, щоб не пальцями. Так, не ну, а далі просто трошки берете руку і все. Афіня. Все, сальто готовий. Ні, єдине, що, так, місце важко. Важче робити, як робити до розгону. Ну, давай з розгону, перше, давай. Страшно, бо просто... Біжите, тряєте, голову ховайте і все. Голову, головне голову ховати, так? Так, я не знаю, побирати тряєте. Вау! Та ні, це пошуткують. Ні, це виріжуть. Так, ми це виріжемо, Дімон, ти не переживай, все добре. Давай ще раз, правильне переднє. Яке має бути правильне переднє? Для початківців, як правильно. А, для початківців, як правильно, ну давай. Я зробив... Так, красиво так знімемо зараз, красиво так. З листочків. Ну давай, Діман. З листочків вибігаємо, давай. Для початківців, так? Так, ви зрозуміли, типу, як приземлятися сюди? Так, да, активно приземлення, а потім вже нічого не страшно, можна і з другого поверха валити. Так. Да. От себе вичили, і далі все, просто берете групіровку і прягаєте. Ну давай, ну на асфальті вже, на асфальті, що там нам трава, давай туди. Давай туди. Ні, ну на асфальті краще не приходить, щоб ви там не... Ні, ну мастер переднього, давай. На асфальті... Ну давай, з місця на асфальті. Якщо ви не навчилися на траві, на асфальті приходьте. Ага. Якщо навчилися, то вже можете на сюди. Ну ти такий акуратний, я не знаю, ну давай. Якщо ви зробили на асфальті, вже можете сміло йти і фігашити. Блоки можна робити, що не хочете. І далі. Ідеальний сальт, але це не ідеальний, ідеально нічого немає. Воно повинно виглядати так. Це, думаю, за пару планувань ви навчитеся. Все. Жаль, сука! Я же можу бабло косити. Зроблю свої туторіали. Свої туторіали? Далі, від цієї каналу, блядь. Далі, це ж ми без тебе вже косимо. Так реально. Без тебе бабки косимо. Я скільки то можна буде перегляді на нас брати? Та взагалі, 25 переглядів кожного дня. А на наступний раз оцей хлопчина дасть вам туторіал по задньому сальто. Так. Планч навіть можна.